взагалі-то в модерні часи і в часи совєтського государства, в якому, я думаю, майже ми всі народились, чи народилися от, кілька років після того. Виникає питання, чому Бог це питання актуальне? Адже Бог для якихось людей, які, може, виросли в Радянський Союз, в час Радянського Союзу, або притримуються якихось таких атеїстичних поглядів, вони вважають, що Бог – це щось застаріле, це щось неактуальне. І взагалі-то, якщо говорити про Бога, то можна сказати ширше – питання релігії. Воно залишається з нами. І теза, яку я висвітлюю зараз, це вигнання і повернення релігії. Протягом багатьох століть релігія залишалася у центрі соціального життя. Форми мінялися, але релігія була важливою частиною соціального буття. Якщо ми подивимося на древні часи, там Єгипет чи Месопотамія, у Єгипті, наприклад, не було навіть терміну релігія, але в них були практики чи ідеологічні, світоглядні, політичні реалії, які якось поєднувалося з світом богів, чи люди вірили в це все. І тому релігія була встроєна в соціальне буття, в психологічне буття, взагалі в буття людини. З'явився феномен віри древніх євреїв. І ми маємо там старий заповіт і юдаїзм, коли релігія взяла на себе роль такої тори, тобто інструкції і ідеологічної сили, яка впливала на всі аспекти соціального життя. В греко-римській античності ми знаємо, що релігія не була якось відокремлена від соціальних інститутів також. І певні титули, певні функції, навіть якихось там еділів чи сенаторів, вони теж були пов'язані з релігійними інституціями, з релігійними ідеями чи практиками. І відомий факт, що в першому-другому столітті нашої ери, коли християнство з'явилося на сцені світових релігій, звинуваченням, чи одним зі звинувачень, які римські люди закидали християнам, це було те, що вони не вірять в богів, вони атеїсти, вони атеологи. Що було дуже цікаво, адже християнство, як і юдаїзм, вірять в Бога, але в одного Бога. І для римської реальності ця така специфічна віра в одного Бога була проблемою, бо вона була відокремлена від якихось соціальних інститутів, до яких звикли греки чи римляни. Але християнство почало зростати, його вплив зростав, і з раннього середньовіччя аж до модерних часів релігія, конкретно релігія християнства, вона формувала усю європейську ідентичність, то, що ми можемо зараз назвати європейською ідентичністю. У середньовіччя не було в строгому сенсі країн. Були безліч якихось локальних географічних і політичних об'єднань чи є одиниць – князівства, царства, королівства. Але ключовою характеристикою, яка об'єднувала Європу, було християнство. Тобто люди себе відокремлюють. Ми християни, а вони там маври. Ми отут християни західного, латинського обряду, а ось там греки і слов'яни, вони християни східного, грецького обряду. Але це все одно, як от християни, це якась одна сім'я. А от там сарацини – це вороги. Турки – це взагалі щось страшне, яке йде зі сходу. Монголо-татари – це ж іго, це страсть мордасть, це щось таке взагалі-то чуже і вороже. А от релігія християнська – це ми. І релігія залишалася на таких, на перших ролях у цій сцені. І тільки в модерні часи ми бачимо, як релігію вигнали. Звичайно, це був не процес вигнання в буквальному смислі цього слова, але коли просвітництво вступило в свої права і розвинулася оця ідеологія модерну з усім цим лібералізмом, з новими економічними реаліями, з новими філософськими реаліями, тільки тоді
релігія почала втрачати в повному смислі слова свою впливовість. І Радянський Союз, і там нацистська Німеччина, Германія, чи оці всі реалії. Це дуже модерний феномен. І дуже цікаво, що от в нашій країні, в Україні, там, в Білорусі, в Росії, Радянський Союз – це був час без Бога. Бога не існувало. В Радянському Союзі секса не існувало. Була лише партія, ідеологія. І навіть філософія була така кульгава. Була філософія тільки марксизм-ленінізм. Але це ж не може бути філософія. Це була ідеологія вже. Але коли Радянський Союз закінчився, він так сколапсував, релігія вдруг повернулася. Вдруг ні з того, ні з цього. Церкви почали відновлюватись, відкриватися, нові релігійні громади почали розвиватися в 90-ті. І цей феномен, він сформував такий унікальний контекст. Тож на Западі релігія завжди була і завжди певну роль відігравала. Більш чи менше, це залежить від країни. Наприклад, Америка, хоча досить така розвинена технологічно, в ній релігія історично грає дуже велику роль. А ось Німеччина, сучасна Німеччина, це не країна якась дуже релігійна. Франція взагалі-то дуже цікава річ зараз, бо там релігії нібито є, в цілому країна дуже атеїстична і республіканська, але якщо релігія якась є номер один, то для всіх не французів це якийсь іслам. Тому що куди не подивишся в ту Францію, алжирці чи французи алжирського походження, французи якогось берберського походження, французи арабського походження. І це ось такий феномен в Франції. І релігія нібито існує, але нібито її нема. І все ж таки зараз можна говорити про її повернення. Повернення в якому сенсі? Повернення релігії до соціальних дискусій, до політичних якихось дискусій. І взагалі-то, якщо 20-те століття було століттям секуляризації, то зараз багато вже філософів і вчених говорять про постсекуляризацію, чи про такий постмодерний світ, в якому є місце для майже всього. І релігія, ну добре, хтось атеїст, теж добре, ти можеш бути ким хочеш у цьому в світі, де горизонтальні інституції, горизонтальні феномени, вони якось співіснують на одному тлі. І релігія має таке ж право існувати, як і не релігія. Чи певна ідеологія має право існувати, як і інша ідеологія. І цих ідеологем, чи якихось епістемологічних світоглядних картин має бути безліч. Може бути що завгодно. І тому після такого модерного царства, де наука грала першу роль, і наука була такою об'єктивним гарантом реальності і об'єктивним гарантом закону, гарантом усього, що ми маємо, тепер вже нема взагалі ніяких гарантів, є просто різні реалії чи різні інституції, які дають свої версії, свої інтерпретації реальності, ти можеш прийняти будь-яку з них, і релігія знову отримала право голосу. Це такі от реалії сьогодення, автори, які пишуть про постмодерн і постмодернізм, про секуляризацію і феномен такий багатовимірної секуляризації у сучасному сенсі, вони всі, майже всі, допускають певний от феномен релігійності чи релігії як нормальний вимір соціального буття людей, чи взагалі нормальна віч, вона може існувати, і це норм, і це оце. Якщо ви релігійний, ви можете комфортно жити, якщо ви не релігійний, ну добре. І взагалі-то релігію можна
дуже по-разному інтерпретувати і дати дуже різні дефініції. Якщо ми заглянемо у словник Мерріам-Вебстер, ну такий популярний англомовний, то ми побачимо, що релігія взагалі-то має три такі дефініції. По-перше, це віра в якогось бога чи богів. Ну і це те, що, напевно, будь-яка людина сказала, ну да, релігія – це коли ти віриш в богів. Але якщо сказати більш точно, чи у більш такому розвиненому, детальному сенсі, друга дефініція релігії по Мерріам-Вебстер – це організована система вірувань, церемоній чи ритуалів, чи правил, якими люди користуються для прославлення богів. Прославлення богів. Так. An organized system of beliefs, ceremonies and rules used to worship a god or a group of gods. Тобто організована система якихось віровчень чи ідей, церемонії, правил. І третій... Банкет, ага. Да-да-да, рота. І є ще третя дефініція, вона така неформальна. Це коли ми говоримо, що у якійсь країні якась цінність чи якась реалія, вона є її релігією. Хокей – це релігія канадійців, сало – це релігія українців. Ну, тобто це да, футбол – релігія багатьох людей по всьому світу. Тобто релігія – це... Ну, я віра в щось, система вірувань і цінностей, але в будь-якому сенсі це про Бога. Тобто Бог, як частина дефініції релігії, він пов'язаний з феноменом релігії, а релігія як феномен пов'язана з існуванням людства. І зараз і соціологи, і філософи, і релігієзнавці, вони всі поєднуються у тому, що ми не можемо вигнати релігію. Навіть якщо радянські ідеологи чи якісь там атеїсти намагаються сказати, що Бога немає, точка, ну якось воно все одно десь вилазить. Тому що релігійність і ідея Бога, концепція Бога чи гіпотеза Бога, які називає Річард Докінс, один з вчених і нібито філософів-теологів сучасності, вони говорять про от щось таке є. Щось про Бога ми завжди кажемо. Можна наступний слайд. І коли йдеться про Бога, ми приходимо до того, що взагалі-то як з релігією, але навіть ще страшніше, нема ніякого єдиного розуміння, що таке Бог. Тобто, ну, ми всі говоримо про Бога або богів, але що ми маємо на увазі? Це відкрите питання. Тому що, якщо ви заглянете в журнал чи газету «Шарлі» во Франції, то побачите Бога такого карикатурного. Тобто, ну, і в багатьох газетах і журналах в інтернеті можна бачити мемчики з Богом, бородата така людинка на облачках, яка там щось робить чи говорить. Вже є багато голівудських фільмів, де Бог представлений в альтернативних видах. Ісход царій боги. Там Бог – це такий хлопчик з таким дуже серйозним лицем, який там Мойсею дає настанови, нормально ні на що не реагує, але щось то там хоче. Елвіс Всемогутній чи Брюс Всемогутній, такий Бог-друг, кореш. Можна навіть говорити про якогось макаронного монстра, ви читали, напевно, про людину, яка там в Америці, здається, чи десь в Карибському басейні, вона зареєструвала офіційну релігію макаронного монстра і вважається таким от лідером. Чому б ні? Ну от в такого нібито Бога він вірить. Це іронія чи пост-іронія? Тобто пародія на релігію, але якого Бога... чи про кого Бога взагалі йде мова? І ось коли вчені, чи філософи, чи теологи задаються питанням, що є Бог, чи хто є Бог, зазвичай десь з'являється ім'я Ансельма, бо він був одним із тих мислителів, який видав, чи віднайшов визначення Бога. Звичайно, якщо ми будемо читати книги, то ми побачимо безліч визначень чи дефініцій того, хто є Бог. Але чи Декарт, чи Кант,
чи інші філософи, вони десь все одно будуть посилатися на Ансельма як одного з видатних мислителів, який щось таке сформулював, чи взагалі поставив питання от таким ребром, що воно потім зрезонувало в століттях і породило таку низку ідей, низку дискусій і низку філософських, теологічних концепцій і нових питань, які допомагали потім нам продовжувати дискутувати про цього Бога. Сам Ансельм намагався довести буття Бога і намагався, і все ж таки, на його думку, зміг створити раціо Ансельмі, тобто аргумент Ансельма. І під іменем аргумент Ансельма його довод, його доказ буття Бога, він був відомий в середніх віках. Тобто, як коли Тома Аквінський чи Бонавентура писали раціо Ансельмі, вони посилалися на аргумент і визначення Бога, яке наводить Ансельм у своєму прослогіванні. Вже в сучасному контексті, завдяки Канту, цей аргумент отримав інше названня – онтологічний аргумент. І якщо ви подивитесь в якихось там статті чи енциклопедії, словники, ви завжди побачите онтологічний аргумент. І це буде стояти десь ім'я Ансельма поряд, але це так назвав аргумент Ансельма Кант. Тобто це не те, що в середньовічні філософи так це розуміли, і не те, як Ансельм взагалі-то про це писав. Але онтологічний аргумент – це от то визначення і аргументація буття Бога, яке наводить Ансельм у своєму прослогіванні. І взагалі-то воно дає нам таку гарну підґрунтя для того, щоб почати розмірковувати про концепцію Бога. Тому сьогодні у нас зустріч номер один в нашому курсі, і в ній буде йтися про цей аргумент Ансельма, як довести буття Бога навіть для невігласа. Ми спробуємо почати, і сьогоднішня зустріч – це такі ворота до ансельмового тексту, ансельмових сенсів і до усі цієї низки варіацій аргумента чи контраргумента про чи проти буття Бога. І це взагалі-то картинка, яка це фотографія монастиря Бек. Монастиря, де Ансельм Кентерберійський жив і де він написав прослогіон. І я сподіваюся, що наша зустріч сьогодні буде гарними воротами до мислення Ансельма і до мислення про Бога. Ансельм Кентерберійський взагалі-то був дуже цікавою особистістю. Він був італійцем, який поїхав вчитися до Франції. Во Франції же він працював і став вчителем в монастирі, потім настоятелем цього монастиру. Він приєднався до ордена бенедиктинців, тобто він був ченцем і належав до чернецької спільноти в Беці, в монастирі Льобек в Нормандії, а закінчив він життя як єпископ, архієпископ Кентерберійський, тобто в Англії. Але він не помер в Англії, тому що в нього були проблеми з королем, і він мусив піти в вигнання, тому він знову подорожував там по Франції, Італії, і в 1109 році помер десь там, курсуючи ближче до своєї батьківщини. Але ось картинка зліва наводить таку ілюстрацію з одного з манускриптів, і Ансельм зображений зверху. Оця людина з книжечкою, яка це книжечка, яку він написав для однієї графині, чи то представниці аристократичного шарку в Англії чи в Франції, вже не пам'ятаю, і це зображений він. Справа – це його портрет більш модерновий такий, більш сучасний, але все ж таки це Ансельм, який був і теологом, і філософом. І щоб нам почати так підбиратися до Ансельму, до його тексту, я прошу переключити наступний слайд.
тут можна загасити світло. І я пропоную представити, що ми десь у монастирі Льобек. І Ансельм десь знаходиться поряд з нами, і ми готові почати літургію, а після літургії, після молитви, молитви «Отче наш», ми зможемо приєднатися до тієї спільноти філософської і релігійної, яку у монастирі, там, де Ансельм працював. І зараз ми знаходимося вже ближче до нього і можемо подивитися на оце віконце, тобто ми це контекст. Це там, де відбувалися усі ці міркування Ансельма і де він писав свої праці. Це був контекст молитви, навчання і розмірковування чи медитацій. Взагалі-то, якщо задатися питанням, чому Ансельм почав у цьому контексті, у чернечої спільноті будувати якийсь там аргумент, то ми знайдемо певні відповіді на це питання у самому тексті, у передмові. І взагалі-то після того, як ми почули вже молитву, після того, як пару слів я про Ансельма сказав, я думаю, що нам варто перейти до тексту. І я буду звертати вашу увагу на певні фрагменти, буду казати, де їх знайти, вони у вашій читанці є. І ми будемо читати, аналізувати і інтерпретувати тексти і сенси, які там є. Отже, ми дивимося в віконце, ми бачимо Ансельма, і ми бачимо, що він говорить про якісь міркування про Бога. З чого взагалі починається оцей шлях? Можна відкрити читанку на от першій сторінці самого тексту і побачити передмову. В передмові Ансельм каже, що він намагається відшукати такий єдиний аргумент, щоб для його обґрунтування нічого, крім нього самого, не було потрібно. Тобто ми бачимо певний інтелектуальний пошук. І взагалі-то за прослогіоном і за монологіоном стоїть таке такий філософський світогляд, ідея, спроба віднайти інтелектуальним, раціональним способом відповідь на певне питання, на питання про буття Бога і про там щось ще, щось там таке релігійне. І тут у нас виникає певний парадокс. Ансельм належить до спільноти віри. Він віруючий. Це сенс його життя, це стиль його життя. Але він намагається віднайти щось сугубо раціональне, тобто такий аргумент, який би працював, можна сказати, в вакуумі. Тобто ідеальний аргумент про Бога. А ідеальний аргумент, який би доказував, що от Бог є і все. Тобто Ансельм намагається вийти за межі релігійного контексту і віднайти щось чисто філософське, чисто таке інтелектуальне, раціональне. І оцей парадокс – це фон взагалі-то усіх роздумів Ансельма, і тут нема вирішення. Цей парадокс – це напруження між вірою і реальністю без віри як такої. Це те тло, яке існує і яке служить таким фоном для усіх розмірковувань і в монологіоні, і в прослогіоні. І в обидвих цих ситуаціях Ансельм пробує не бути віруючим. Але, звичайно, ми можемо гностеологічно, так епістемологічно міркувати. Ну, це неможливо. Нема ніякого мислення в вакуумі. Не існує вільного від якихось перешкод, вільного від яких базисів, від якихось ідей мислення. І ось тут базова така проблема чи базова напруга усього цього тексту і у цієї ідеї. Ансельм – християнин, який мислить як християнин, який розмірковує про християнського Бога, але пробує зробити це в такий спосіб, який був би раціонально обґрунтованим і раціонально значущим, який би працював сам по собі.
І тут нам певно зберегати оце напруження. Тому що якщо ми приберемо і християнське коріння самого Ансельма, чи християнське коріння Ансельма і його ідей, чи раціональний елемент, ми втратимо Ансельма. Ми не зрозуміємо його текста. Якщо сказати, що це просто от аргумент такий научний, як британські учені віднайшли, то це не буде правдою. Ми не можемо уникнути релігійних таких ноток і релігійного контексту, в якому формувався цей аргумент. Якщо ми будемо читати далі передмову і всю історію виникнення прослогіона, ми побачимо, що Ансельм бився над аргументом. Він питався, спробував і раз, і два, і нічого не виходило. У нього ніяк йому не вдавалося знайти такий аргумент. Він почав почувати себе погано, у нього були проблеми з травленням. І саме страшне, він пише, що навіть літургія, навіть молитви до Бога вже не давали ніякої втіхи, ніякого спокою. І він вирішив, що, напевно, це від диявола. Це усі ці пошуки, це щось таке погане, треба його залишити і просто жити далі, продовжувати життя вчителя і автора, який полюбляє Августина і християнські книжки. Але не вдавалося. Оця ідея фікс, віднайти ідеальний аргумент, вона ніяк не йшла з його розуму. Він вже молився Богу, щоб його якось зцілило від цих філософських пошуків. Господи, нащо воно мені потрібно? Да. І біограф Ансельма, Еадмер, він пише про це, що Ансельм страждав вже. І в якийсь момент Ансельм вирішив, все, я здаюсь. Ніякого аргумента шукати я не буду, взагалі нічого воно мені вже не цікаво. Життя втратило сенс. Ну, він не сказав, що Бога нема, але сказав, Господи, все, я пас, я просто лузер, в мене це не вдалося, але я це приймаю. І якось вдруг, наступним вранці, коли він був на літургії, прийшло це таке осяяння зверху, якась ідея, і він потім побіжав до своєї келії, взяв там свої нотатки і записав цей аргумент. Він з'явився в його розумі. Так, сам Ансельм розумів це, і так Еадмер розумів це. Деякі вчені підходять до цього дуже критично, що, напевно, нема такого, не могло бути так, тому що ті ідеї, з якими працює Ансельм, можна бачити в них такі рефлексії чи відображення певних формулювань з трудів Августина, Цицерона. Тобто самі ті ідеї, ті формулювання, до яких прийшов Ансельм, вони не належали до якогось світу там десь ангеличного чи божественного. Це взагалі-то ідеї, які його розум, Ансельмів розум, переварив, перетравив і якось сформулював. Але все ж таки сам Ансельм і його біограф вірили, що це прийшло від Бога. І оцей момент релігійного якогось просвітління, його теж треба так от пам'ятати і розуміти, що це от такий пошук інтелектуальний і релігійний, і відповідь на нього була теж і інтелектуальна, і раціональна, і релігійна. І тому віра і невір'я, віра як досвід і разум як раціональне аргументування, раціональний спосіб мислення, вони існують тут разом. І це не є як научним трактатом. Тобто Ансельм не Кант. Він не може розмірковувати чи доказувати буття Бога як вчений новітніх часів. Просто не може. Він жив в часі, коли не існувало атеїстів. Але все ж таки сказати, що це просто молитва, це така релігійна медитація, він просто був вченцем, і цей текст не філософський, а суто богословський, він так цікавий тільки тим, хто вірить. Це теж буде неправда, тому що сам Ансельм втілював оце напруження, і це напруження відображено в тексті. І ніякий полюс з цих двох крайнощів не треба намагатися видалити. І віра, і невір'я, і релігійність, і раціональність. І якщо ми будемо читати передмову далі,
У самому кінці ми побачимо останній параграф і параграф перед тим, сторінка 167 в українському виданні, що Ансельм розповідає про два свої твори. Один, який він назвав прикладом медитації про раціональні підстави віри, і це є монологіон, тобто труд, де доводиться буття Богу, але все ж таки з прицілом на реальність існуючу, на певні рівні блага, рівні досконалості. І вам спочатку було розіслано декілька глав з монологіона, а не з прослогіону в першій версії читанки. І якщо вам цікаво, можете продовжувати. Це теж дуже цікавий труд, але це медитація, тобто розмірковування, таке мислення внутрішнє і медитативне, але про підстави віри, де віра і от той образ Бога, який диктується вірою, відіграє важливу роль. А другий твір називається «Віра, що шукає розуміння». І це от той титул, це то ім'я, яке Ансельм бажав дати прослогіону. Прослогіон, тобто промова, мова до іншого. І це, як ми знаємо, цей труд, тому що він отримав саме таке найменування. Але взагалі-то Ансельм розумів його як те, що говорить про віру, що шукає розуміння. Fides querens intellectum. І оця ідея, що віра шукає розуміння, інколи називають програмою Ансельма. Тобто ідеєю чи цінністю, таким наміром, який Ансельм зробив базисом свого мислення і який став базисом усього середньовічного мислення. Віра, що шукає розуміння. Віра, яка використовує Аристотеля і Платона і будь-кого, щоб себе зрозуміти, але все ж таки віра, але з розумінням. І ось тут ми бачимо от це напруження, яке є у творах Ансельма. І ми бачимо, в принципі, такий ворота до середньовічної філософії. Якщо ви хочете її розуміти, треба пам'ятати, що уся середньовічна філософія після Ансельму – це віра, що шукає розуміння. Це християнська релігійність, яка використовує філософію, логіку і будь-які дисципліни чи науки в лапках, які існували тоді, для того, щоб зрозуміти Бога, зрозуміти світ, зрозуміти себе. Віра і розуміння працюють узлагоджено в рамках однієї програми. Програми Ансельму і пізніше програми схоластики, схоластичного середньовічного мислення. Це такий початок шляху Ансельма. Але якщо ми почнемо читати після промови першу главу, в нас виникнуть питання. Де ж тут розуміння і взагалі що це таке? І я пропоную звернути увагу на декілька фрагментів першої глави. Вона називається «Пробудження душі до споглядання Бога». Я зачитаю перший параграф, ви можете відкрити його в своїх читанках. Це дуже, дуже цікавий фрагмент. Ансельм пише: «Ану ж, крихітна людино, втечи на хвилю від своїх занять, сховайся на дещицю від своїх буремних помислів, відкинь тягар своїх турбот, відклади на потім свої многотрудні потуги. Знайди хоч малу частину для Бога і хоч трохи відпочинь у ньому. Війди до покою твого ума, замкнися там від усього, крім Бога і того, що помагає його шукати. І за зачиненими дверима шукай його. Промов же усе моє серце, промов до Бога. Шукаю лице твоє, Господи, лице твоє, Господи, розшукую». Це початок. Да. Прямо початок третьої медитації Декарта. Закрию вуха, закрию очі. Так, да. Да. Тобто і Ансельм не був перший, хто почав давати дефініції Богу і наводити якісь докази. І Декарт не був перший, хто сумнівався в бутті Бога і пробував щось там знайти в самому собі у сумнівах. І тому, вже знаючи Декарта, читати спочатку глави першої дуже цікаво, тому що тут ми можемо бачити вже перші прояви багатьох вимірів мислення про Бога взагалі і мислення про Бога, як його так дає нам Ансельм.
Ну, по-перш за все, ми бачимо, що тут є релігійний вимір молитва. Кінець параграфу – це от «шукаю лице твоє, Господи», тобто «промов душе моє». І ти, людина, пошукай Бога, давай, почни молитись, почни щось робити. Це таке зелене світло для досвіду і для пошуку релігії внутрі себе. Давай, спробуй. І молитва – це отакий один вимір, який є у прослогіоні. І якщо ми дочитаємо весь твір до кінця, ми побачимо, що там є декілька пасажів, де знову молитва наводиться, де знову Ансельм пише не до читача, а говорить до Бога. І у самому кінці теж є слова до Бога, слова подяки і поклоніння. І від цього ніколи не дітися. Релігійність – це один вимір. Але ми бачимо і певний психологічний вимір, чи епістемологічний. Тому що Ансельм говорить, що нам потрібно, якщо ми бажаємо пробудити нашу душу до споглядання Бога, нам потрібно щось відкопати, відчинити чи зачинити в своїй душі, в своєму умі. Нам треба сховатися на дещицю від буремних помислів. Тобто, в нас є голова повна ідей. І зараз, коли ми живемо в світі, де інформація бомбардує нас кожний час, кожну хвилину, це взагалі-то важко. Але Ансельм говорить, що це ненормальний психологічний стан, коли ти не думаєш, в тебе нема простору для медитації. В своїй голові, в своїй психе ти повинен знайти створити певні кімнати, певний час виокремити для цього. І у цій кімнаті свого розуму, в чертогах розуму, як Шерлок, якийсь з сучасного серіалу, от там задати питання і там шукати відповіді. Тобто наша психологічна реалія, наша душа взагалі-то, вона теж потребує якихось правил поведінки. Ви не можете просто взяти і розмірковувати про Бога. І аргументи просто так не беруться. Спочатку треба виокремити час і місце в умі, щоб щось могло там бути. Стіни, а потім вже ви наповнюєте цей свій дім якимись речами. Ви повинні звести стіни, зробити якесь місце, і тільки потім можете щось робити там. І це такий психологічний урок, що дуже багато інформації не веде нас до гарної аргументації. Нам потрібна пауза, нам потрібно якийсь спокій. І Ансельм пише, війди до покою твого ума. Нам потрібен спокій, щоб наші думки, вони формувалися в якісь нормальні, логічні ланцюжки. Щоб в нас був час себе перевірити, задати якісь питання нашому співбесіднику, чи може самому собі. Здоровий глузд. Можна так сказати. Також ми бачимо, що вже тут він він закликає до того, щоб ми включили наш розум. Ми повинні не просто молитися, ми повинні війти до ума, замкнутися від усього і отам себе, там пошукати Бога. Тобто Бог є такою величиною чи такою сутністю, яка має зв'язок з нашим умом. Ми можемо мати досвід Бога у різних вимірах. І молитва — це теж можна якось почути Бога чи поговорити з ним, мати релігійний досвід, але не тільки це. Бог — це такий феномен, чи це така істота, така сутність, яка все ж таки зв'язана не тільки з нашими почуттями, з нашими ритуалами у церкві і з нашим досвідом якимось внутрішнім, але це і щось, що може працювати і на рівні інтелектуальному. Наш інтелект, наш розум теж може збудувати якийсь мостик до Бога.
І тому філософія чи філософсько-теологічна аргументація, філософсько-теологічне мислення – це ще один вимір, який повинен існувати в наших розмірковуваннях про Бога. Це такий от багатовимірний характер взагалі-то цієї праці. Але все ж таки, перш ніж ми перейдемо до самого аргументу, варто ще одне питання поставити. Ну добре, релігія і раціональність, віра і невір'я – це таке тло, на якому Ансельм будує свою аргументацію. Але взагалі-то, якщо казати про щось більш конкретне, на яких саме підвалинах стоїть оця ідея Ансельма, цей аргумент Ансельма? Тому що він починає вже коли з другої глави, чи навіть в кінці глави першої, Ансельм продовжує так мішати категорії релігійні, філософські, психологічні. З нашої перспективи він мішає їх і використовує для своєї аргументації. А потім з глави 2 він нібито починає філософствувати. Тобто там, і так, ми віримо в Бога, який є тим, чим, ну і так далі по тексту. Тобто, молитва і раптом філософування. Але у цього філософування, у цього розмірковування все ж таки є такий пропущений елемент після молитв, після пошуків Богу і до логічних якихось розмірковань. Що це за контекст тут і що за підвалини? По-перше, ми повинні пам'ятати, що Ансельм був августинянцем. Він був теологом, який читав Августина, і через Августина, і, напевно, Боеція, може, якихось інших авторів, він отримав таку дуже велику дозу неоплатонізму. Неоплатонізм – філософська школа чи напрямок платонізму пізньої античності. Це дуже серйозний і складний феномен, але що ми повинні пам'ятати про неоплатонізм, щоб розуміти Ансельма? Неоплатонізм – це завжди про ієрархію буття. Тобто всесвіт побудований на принципах порядку і ієрархічності. Більш досконале знаходиться вище, менш досконале – нижче. І різні рівні досконалості, різні рівні буття, рівні моральної цінності, рівні всього, вони існують. І оця ідея певної ієрархічності буття, вона служить таким фоном. Якщо будете читати монологію, ви побачите, що саме там доказ буття Бога, який наводить Ансельм, він будується на оцьому неоплатоничному припущенні, що є різні ступені морального блага, морального благості, і, звичайно, повинен бути якийсь гарант, чи навіть взагалі-то ідеальний приклад, початок усілякої моральності, усілякої благості. І це, звичайно, ідеальне благо. Це лінійка, по якій ми будемо вимірювати будь-яке благо. І ідея блага, вона пов'язана з неоплатонізмом. Це ідея номер 2, яку ми завжди повинні пам'ятати. Благо – це те, що знаходиться на вищій ланці буття. Саме благо. Не просто буття, а благо. І тому щось досконале, воно повинно мати цю досконалу благість, досконале добро в самому собі. І будь-яка ідеальна величина, говоримо про Бога чи про фізичні категорії, вона повинна бути благою. Неоплатонізм, він завжди веде до якоїсь, до міри блага, до блага як вищої категорії. Тому ієрархічність і центральна роль феномену, чи не феномену, а поняття блага – це те, що для Ансельма було, ну, як азбукою. Він це вірив і цього притримувався, навіть коли він не віддавав такого певного отчоту за те, що він в це вірить. Бо це були цінності, які стали часткою всієї філософської і світоглядної системи раннього середньовіччя і бенедиктинської духовності і філософських ідей, в яких варився от Ансельм. Тому цей неоплатонізм, центральна роль блага і ієрархії – це фон, на якому він мислить про Бога. Друга підвалина – це те, що я назвав філософія мови.
Філософія мови – це, звичайно, сучасний термін. Ансельм не говорив про філософію мови, але він будує свою аргументацію на тезі, що наша мова пов'язана з нашим мисленням і з нашими думками і з реальністю. Тобто мова, реальність і ідеї, вони якось пов'язані. Між ними є не розрив, а між ними дійсно існують певні зв'язки. І наша мова відображує реальність. А наші думки, знову ж таки, відображують нашу мову чи з нею пов'язані. І, до речі, у цьому і секрет нового інтересу до Ансельму, який ми можемо побачити в сучасній філософії. В епоху раннього модерну, чи такого класичного модерну, епоху Гегеля і Канта, Ансельма було нормально критикувати і так відкидувати його аргумент як такий, що нічого не доводить. І ми прийдемо до Канту в нашому курсі, щоб побачити, що саме він говорить про аргументацію Ансельма. Але в 20 столітті ми бачимо, що новий інтерес до логіки і поява аналітичної філософії привела до нового інтересу до Ансельму. Ми бачимо, що поворот до мови і герменевтики, тобто така герменевтична філософія Гадамер і інші дядьки середини 20 століття, знову ж таки підняли питання, які вели до Ансельму і ансельмового такого мислення, до схоластичного мислення також. І нова філософська теологія кінця 20-го століття і вже 21-го століття, вона теж веде так чи інакше до Ансельму. Тому оця ідея, що те, як ми віримо про Бога, те, як ми говоримо про Бога, і те, чим є Бог, які поєднуються в однієї філософії мови, це така цікава штучка, цікава підвали на усього мислення Ансельму. І для нього ця цінність, чи ця теза про зв'язок мови з ідеями і з реальністю, вона випливає з його розуміння Всесвіту. Адже Бог створив світ словом, згідно Біблії, це те, що вірив Ансельм. І слово, і Всесвіт, тобто граматично-лінгвістична реальність і реальність фізична, вони пов'язані з самим актом створення, самим актом появи Всесвіту. І взагалі-то і зараз, і завжди мовлення, в першу чергу мовлення Бога, і те, як реальність існує на фізичному і метафізичному рівні, тобто наша душа, наш ум, воно все нерозривно зв'язане. Ми зараз бачимо розриви тут, тому що в сучасному мисленні, в мисленні для людини 21-го століття, якщо я щось сказав, ну це взагалі-то не веде і ніяк може не пов'язане бути з реальністю. Фейсбук, це він має реальність і віртуальну, але ніякої фізичної реальності. І всі ті слова, що ми там пишемо, вони, ну, це слова і що? І ніщо. А скільки всього ми говоримо в тому Фейсбуці, що воно цінне? Ну, взагалі-то ні. І наша мова, вона не розуміється як якась така літургічна, сакральна. Це просто мова, вона змінюється, і ми її використовуємо як просто ресурс. Ми не розуміємо її як елемент буття, який несе програмне значення. Хоча програмісти можуть не бути згодними. Да. Казав Олександр Філоненко, коли розповідав про греків, що у греків текст мертвий. Говорить, це записка на холодильнике. Ваш холодильник буду 8, мама. Ваше нету, вже не 8, да і мами нету. Нічого не актуально, зато приємно. Але щоб розуміти Ансельма, нам потрібно пам'ятати, для нього мова має важливе значення, вона пов'язана з реальністю. І будь-які дефініції, які ми даємо, вони відображують реальність, чи повинні відображувати її, чи повинні конструювати її. Але не може бути так, що слова пусті.
Вони взагалі нічого не значать і не мають ніякої цінності. Тому філософія мови і зв'язок реальності словами дуже важливий. І діалектика, останній коментар на цьому слайді, це, ну, іншими словами, логіка. Логічне мислення. Ансельм не пояснює всіх деталей його логіки, але ми можемо сказати, що хоча він не знав Аристотеля і не знав діалектики перипатетичної, але все ж таки завдяки Ансельму, завдяки Августину і завдяки книжкам, які були в монастирі, він знався на тому, як логіка працює, дефініції, аргументації, певні підґрунтя, висновки і все таке. І логіку, хоча вона не завжди так бросається в очі, коли ми читаємо його текст, вона завжди там є. І нам ми повинні її шукати, бо його раціональність – це діалектика. Його раціональність – це віра, яка бере діалектичні засоби, закони логіки, ми можемо сказати, і принципи побудування аргументації. І це той скелет, на який він вже вішає все м'ясо свого тексту про Слогіона. І діалектика – це оце і є раціональність для нього. Діалектика, яка відображає порядок Всесвіту, мови і реалії, які зробив Бог. І тут я зупинюся. Thank you.